Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Помста українка Юля Парадіс розносить зелених мародерів далі мовою оригіналу. Бачили вже відосик, картинки, ну такі до прикладу, де людина просто така собі звичайна з пузіком на Хмельниччині лежить на грошиках. А знаєте чого? А тому, що він начальник якогось пенсійного фонду, а його мама лікарша. А ще знаєте, що їм за це буде, що вони просто накрали такі суми? А нічого, їм не буде нічого. Вони заплатять якийсь внесок і звалять собі благополучно за кордон. А знаєте, що буде з людиною, яка висловлює свою думку і має на це право? Її будуть судити, її будуть бити, там прибивати, виводити в судове засідання, в зал побиту, і нічого страшного. Отака країна, отака держава, отака влада, яка зробила з цієї країни просто не знать що. Що люди бояться сказати слова, бо бояться, що їх будуть судити. А коли, сука, чмо лежить на грошах, він не боїться нічого. І як ви думаєте, їм вигодно закінчити війну? Нагадаємо, ДБР провело обшуки у сім'ї Крупи. Тетяна Крупа, голова Хмельницької МСЕК, її син Олександр Крупа, начальник обласного пенсійного фонду. Сім'я розмістила на своїх земельних ділянках сонячні електростанції вартістю понад 10 мільйонів гривень. Вони були установлені з порушенням закону. Також родина підробила дозвільні документи. Від роботи СЕС з 2021 по 2024 роки Крупи незаконно отримали близько 12 мільйонів гривень. Також Олександр Крупа не вказав у своїй декларації наявність станції. Крім того, під час обшуків родини знайшли мільйони доларів готівкою. В той же час Ярош зазначав, потребується смертна кара, а обурені люди вимагають віддати цих двох на самосуд, а гроші конфіскувати на потреби армії, а не у кишені опешних чиновників. А скільки ще таких по країні, скільки таких в Раді, поки в країні війна, не живаються на бідних людях, смертна кара, до камери не доїдуть всі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що жінку здали сусіди, крім того, в одному з гаражів під підлогою підвали знайшли золото нова українська пшонка. Скільки вона несла нагору, запатли і допитати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!